Вітаю вас, друзі! На так званій Росії настали темні часи, ну або, як кажуть місцеві, апокаліпсис. Апокаліпсис. Це наш жилий район. Це от один дом, а це наш другий дом. Раптово на так званій Росії відбулося масове відключення електрики, причому у багатьох регіонах одночасно. Сразу в нескольких суб'єктах юга страны, в тому числі в Донському регіоні, произошло масове відключення електричества. І, можливо, вам буде хоча б трішечки легше, коли ви дізнаєтеся, що росіяни отримали саме те, що вони несли нам, нашій країні. Росіяни тепер звикають до графіків відключення. Російські пропагандисти кажуть, що це просто енергосистема не витримує. Не витримала система енергоснабження одразу в нескольких крупних городах регіону. Але ми то із вами знаємо, що у випадку із російською енергетикою усе далеко не так однозначно. Или ми зараз бравурно будемо говорити, все збили? Ну да, правда. От осколков загорелось, чертовой матери, все вокруг, и нет света. Ну, это же пустяки. А света нет. Ну, его просто нет, он ушел. Хватит дурить. Відключення електрики на так званій Росії справді масштабні та безпрецедентні. Зверніть увагу на мапу, яку показали на російському телебаченні. При этом из-за перепадов напряжения и перегрузки сетей возникали локальные аварии. Вот, например, горячий трансформатор в поселке Витязево. Маю сказати, що вона далеко не повна. Відключення електрики є у тимчасово окупованому Дагестані. Там місцеві виходили на протести. Опять света нет, опять... Дісталася електродієта також і до Бурятії. Там учора раптово на тепловій електростанції вибухнув один із енергоблоків. У Красноярську, а це вже у Сибіру, також проблеми із електропостачанням. Місцевим доводиться готувати їжу на вулиці. Чи не найгірша ситуація із електрикою спостерігається на Кубані. Там одночасно вийшли із ладу більше сотні трансформаторів. Город погрузився в мрак із-за аварії на 103 трансформаторах. Обесточеними оказались западні прикубанські округа. У Краснодарі у таку аномальну, серйозну спеку росіяни змушені сидіти не просто без кондиціонерів, а ще й без води. Біднесенькі. Відключились і насосні станції. Та може привести до перебоїв подачі води. Дісталися перебої із електропостачанням і до тимчасово окупованого Криму. У Євпаторії учора взагалі не було світла, у Севастополі, у Сімферополі були перебої і запроваджено графіки відключень. Системний оператор Чорноморським РГУ були введені обмеження на Кримському полуострові, в тому числі і на Севастополі. І це я перелічив далеко не усі регіони, які зараз контролюють росіяни, і де є проблеми із електропостачанням. А, ну і ще в Сочі також проблеми. Така обстановка була на набережній Валушті, а це темні ночі в Сочі. Цвітний бульвар, повна темнота во всьому мікрорайоні. Найбільшою проблемою для російської енергетики стало учорашнє відключення одного із енергоблоків на Ростовській атомній електростанції, наслідок чого утворився дефіцит у 1,5 гігавата. Збоя в роботі Ростовської атомної електростанції. Один із енергоблоків відключився під дієм автоматики із-за неполадок на турбогенераторі. Маю сказати, що у Ростові відключення електрики були і раніше, протягом щонайменше останніх 3 тижнів. Тепер же у Ростові трамваї із літерою Z нікуди не їдуть. Такі масштабні відключення електроенергетики на так званій Росії – це доволі незвичайне явище, але у нього, звісно, є причини. Причин одразу декілька. Перша, я про це вже раніше, здається, казав, це доволі занедбаний стан російської енергетики загалом. Я вам не скрою, що в Байкалі, наприклад, посидіти 5 днів без світла там в районі монгольсько-китайської границі – це ще по-божески. І ще одна дуже важлива причина – це аномальна спека, яка зараз є не тільки на території України, а й на півдні так званої Російської Федерації. Внаслідок спеки горить електрообладнання та і в цілому виникає дуже багато пожеж. Страшна трагедія відбувається прямо зараз.
горит заповідник Большой Утріж, дорогі друзі. Ну і добивають окремі елементи російської енергосистеми невідомі добрі безпілотники, які постійно атакують так звану Російську Федерацію. Ось, наприклад, ростовські новини за пару днів. Сьогодні ночі в Ростовській області средства ПВО отразили атаку 9 українських безпілотників. Сьогодні около 2 часов ночі в результаті воздушної атаки загорелись 2 трансформатори на електроподстанції в Радіоновані Світецькому районі. І знаєте, хто би що там не казав, усе ж таки доля вміє жартувати. Росіяни підривали нашу Каховську гідроелектростанцію, а потім у них почало проривати дамби і вони тонули. Росіяни атакують нашу енергетику, але тепер проблеми із енергетикою у них. Що значить удари по об'єктам критичної інфраструктури? Щоб максимально ослабити життя населення, гражданського населення України. Звісно, на такий результат одночасно впливають декілька різних факторів. Я про це вже казав. Але російська енергосистема у доволі занедбаному стані. І навіть обмежені невеликі атаки на російські підстанції дають дуже непоганий ефект. А значить, треба продовжувати. До речі, у якості приємного бонуса у Курській Народній Республіці дрони знищили завод, який виготовляв електрообладнання. У Курській області був нанесений удар по заводу низьковольтної апаратури в Кореньо. Судя по кадрам із сіті, возгорання на території об'єкта було достатньо серйозним. Непогано. Я сподіваюся, що подібні атаки триватимуть. Ну а російська влада нічого не може сказати місцевому населенню, крім того, що треба... Надо просто немножко потерпіти. Я не жартую. Російські чиновники буквально це і пишуть. Один із них написав, що росіянам треба просто потерпіти, а ще краще – звернути увагу на мешканців Білгородської Народної Республіки, які сидять без світла і усе одно терплять. До речі, про БНР. Там сталося дуже цікаво ситуація. Оскільки невідомі дрони постійно атакують російське прикордоння, росіяни звертаються вже і до міністра війни, і до Владимира Путіна. Місцевий так званий губернатор Гладков заявив, що він закриває доступ до 14 населених пунктів. З 23 іюля обмежуємо доступ в 14 населених пунктів Білгородської області, де оперативна ситуація крайні складається. Звісно, сумно, що це тільки 14 населених пунктів, але я думаю, що їхня кількість істотно іще зросте. Самі росіяни обурені і не розуміють, як таке могло статися. Пишуть, що це у них на російському прикордонні тепер створюється санітарна зона, як і обіцяв Владимир Путін. Йде ж робота по створенню буферної зони, санітарної зони. От ми це і робимо. Окрім того, так званий губернатор Гладков вирішив перетворити абсолютно усі російські будинки на прикордонні на легітимні цілі, тому що там тепер, як він сам заявив, будуть перебувати російські військові. Оставлені дома будуть охоронятися силами Міністерства оборони по согласованому порядку і графіку. Росіяни на прикордонні і так раніше скаржилися, що у них постійно палають їхні халупи. І я навіть неодноразово показував і пояснював, чому. Тому що там ховаються російські військові, ці будинки стають легітимними цілями і потім раптово згорають. Тепер же Гладков сам прирікає російські будинки на тотальне спалення та знищення, бо він сам визнав, що це тепер легітимні військові цілі. Але маю відзначити, що санітарна зона, вона розширилась. Вона тепер не тільки у БНР, вона тепер іще у Курській Народній Республіці. Нас тут реально вбивають і жгуть дома. Чуваємо себе беззащитними, незахищеними. Ми реально чуваємо себе незахищеними. Людей потрібно відселяти. Сіра зона, там жити зараз невозможно. Тому що кожен день дрони прилітають. І знову причиною створення санітарної зони на російському прикордонні стали невідомі дрони. Цікаво, хто ж їх постачає. Хоча наша країна зараз перебуває у дуже непростому становищі, це іще дуже м'яко сказано, усе одно це не привід опускати руки, це привід робити іще більше і іще більше допомагати українському війську.